Да, звісно, ми задоволені. 10 медалів і 4-те загальнокомандне місце – це дуже гарний показник. І взагалі ми були дуже близько до того, щоб взагалі виграти цей чемпіонат, бо, ну, наприклад, Марина Бех, я вважаю, і Віктор Лонський, вони в своїх секторах виглядали сильніші, чим інші суперники, але спорт і спор, у них не вийшло, і вийшли тільки бронзові нагороди. Якби були іншого гатунку нагороди, ми б зразу піднялися вище ще. Ні, він не через це приїхав, бо ми їхали через Житомир, вони живуть у Бердичеві поруч, і тому вони вийшли, бо і вони втомились після змагань, в них треба зараз ще бути, у них інші змагання, тому треба відпочити, і вони вийшли по дорозі вдома. Взагалі, у нас цей рік перший після Олімпійський рік після Ріо, ми взагалі трохи було заплановано омолодити команду. І нам це вдалося, і ви це бачили з самого першого старту, як зимовий чемпіонат Європи в Білграді. У нас було там із 30, здається, двох осіб, було 10 абсолютних дебютантів. А взагалі половина команди – це віку молодіжного віку. І всі медалі, 5 їх було у Білграді. І крім Олесі Повк, яка вже є такою зрілою атлеткою, всі інші атлети – це ось молодь, яка зараз привезла на медалі із чемпіонату цього. Тому це, звісно, дуже радує, що в нас є резерв і у нас є з ким іти у Токіо. Ну, по-перше, на рівні держави є таке поняття, як преміювання, і вони свої премії, звісно, отримають. Після Лондона ми знову підемо в бій, але прикро, що у нас закінчується фінансування, і порівняно з прошлим роком у нас вдвічі його зрізали, і у нас після Лондона на самом ділі грошей немає. Тому ми надіємося, що зараз буде передивлюватися, буде бюджет, і щось нам поможуть, бо для завоювання медалів треба досить серйозні кошти. Ну, ви розумієте, прогнозувати – це така не дуже благодарна річ, бо зараз конкуренція у світовій легкій атлетиці настільки висока, що, я скажу так, ми будемо намагатися завоювати медалі, а це буде одна або три, це як получиться, і будемо, звісно, старатися як можна краще. Але конкуренція дуже висока, більше 200 країн-учасників, і ви знаєте, як зараз… Спринтери американські, ямайські, вони розповзлися по всьому світі. Ті ж кенійські, ефіопські атлети також розповзлися скрізь. Ну, дуже-дуже висока конкуренція, і тому буде важко, але будемо працювати над медалями. Так, звісно, це стрибки в висоту, і жіночі, і чоловічі. Це в нас традиційно багато-багато-багато років, і в радянські часи, і в українські. Незалежно України ми, ну, мабуть, стрибки в висоту найбільше із усіх дисциплін принесли нам і медалі чемпіонату світу, Європи, Олімпійських ігор. Тому, звісно, і в цьому році цей напрямок у нас самий, скажімо так, перспективний. І Андрій Проценко, і Богдан Бондаренко, і тріо дівчат, які мають зараз одні з найкращих результатів у світі. Тому це одна з наших надій. Основних – це стрибки в висоту, жіночі, чоловічі в Лондоні. З 10 медалей, я вам скажу, що прогнозовані майже всі. Може, когось прогнозували кращий виступ, а вийшло трошки гірше, комусь наоборот. Ну, а таке відкриття, я б сказав, мабуть, Яна Качур. Це відкриття чемпіонату, бо вона їхала туди не фавориткою, і багато дівчат мали кращі результати, ніж вона. Але вона кожне коло, забіг, на півфінал, фінал, вона покращувала свій особистий рекорд і в кінці кінців добігла до третього місця на 200-метрівці і допомогла дівчатам на естафеті 4 по 400. Ну, я вважаю, це так, відкриття нашої команди.